Шановні друзі, починаємо короткі коментарі з дуже непростої лекції «Імпульсні переходні процеси». І сьогодні ми розглянемо, як можна розраховувати імпульсні перехідні процеси операторним методом. Власне, сам операторний метод, він залишається незмінним, незважаючи на те, яке джерело напруги або струму підключено до нашої схеми. І алгоритм операторного методу ніяк не змінюється. Коли ми з вами на минулій лекції розглядали класичний метод, то ми бачили, що там теж нічого не змінюється, але класичний метод ми вимушені були кілька разів використовувати для розрахунку. В операторному методі дещо простіше це буде виходити у нас. Ми будемо лише один раз використовувати цей метод. А метод, власне, полягає в тому, ось подивіться, будь ласка, наша попередня лекція з операторного методу, що ми маємо в нашому світі якусь живу електричну схему, яку ми переносимо у світ перетворень Лапласа у якості цієї схеми заміщення. В цій схемі заміщення вже замість резисторів діють якісь елементи з параметром R, замість катушок діють елементи з параметром PL та щось на кшталт джерела напруги, ось такого, а конденсатор замінюється елементом з параметром одиниці поділено на PC та теж елементом, який дуже схожий на джерело напруги. Я говорю не опір, не індуктивність, нічого, я говорю параметр, бо усі ці елементи вигадані, уявні і ніяких вони опорів та індуктивності вже не мають. Після того, як ми склали операторну схему заміщення, ми розраховуємо в цій операторній схемі заміщення закон зміни струму напруги тієї величини, що треба знайти, а потім повертаємося до нашого світу завдяки зворотньому перетворенню Лапласа, завдяки формулі розкладання. Хто не пам'ятає, можете звернутися до попередньої лекції, ось вона тут, вона написана 0.92.1, і ще раз її переглянути. Я звертаю вашу увагу на те, що схема заміщення залежить тільки від топології електричної схеми і ніяк не залежить від цього джерела, яке підключене до нього. В операторному методі ми з вами розглядали джерела постійного струму та напруги або синусоїдальні. І вони ось таким от чином перетворюються на операторні джерела. Таким же самим чином ми можемо користуватися операторним методом, коли розраховуємо імпульсні перехідні процеси. Єдина відмінність буде полягати в тому, що буде якийсь чудернацький закон зміни ось цього джерела Е від П, який ми з вами будемо перетворювати. І наша задача, основна наша задача, полягає в тому, щоб знайти операторне зображення цього імпульсного джерела напруги або струму. Якщо джерело напруги або струму має простішу форму, ну, наприклад, прямокутну або ще якусь таку, яка зводиться до прямокутної форми, то ми зможемо знайти зображення такого сигналу не так вже і складно. Давайте подивимося. Якщо ми з вами маємо сигнал сталий якийсь, тобто F від T, а це або джерело струму, або джерело напруги, не змінюється у часі і має величину A, то ви пам'ятаєте, мабуть, зображення такого джерела буде A поділено на P. А якщо, зверніть увагу, що в цьому випадку джерело почало працювати у момент часу 0. Це звичайнісінький перехідний процес, до якого, я сподіваюся, ми вже усі звикли. Тепер, ви пам'ятаєте із попередньої лекції, що ми, щоб створити із такого джерела імпульсний сигнал, додавали до нього ще якийсь сигнал, який буде зсунуто у часі на якусь величину. Оце величина, тут вона позначена червоною літерою tau. Це SUV, бачите, це
запізнювання нашого сигналу, це загаювання нашого сигналу. Він починається не у момент часу 0, а трохи пізніше, у момент часу тау. Математика нам говорить, що якщо ми маємо функцію, яка починається не в момент часу 0, а в момент часу тау, то зображенням цієї функції буде функція f от p, ось така звичайнісінька функція для f от t зображення, але ще його треба домножити на експоненту у ступеню мінус p тау. Тау – це є ця затримка сигналу. Тому ми з вами маємо ось такий сигнал із зображенням a поділене на p. А те, що цей сигнал затримується у часі, ми з вами емулюємо, ми з вами моделюємо в операторному методі множенням на експоненту у ступеню мінус p тау. Тепер давайте звернемося до нашого прямокутного імпульсу. Це знайомо вам із першої лекції. Наш прямокутний імпульс утворено двома сигналами. Перший сигнал починає діяти у момент часу 0 і має амплітуду a, ось його зображення, a поділене на p. Другий сигнал з амплітудою мінус a починає діяти в момент t імпульса. Пам'ятаєте, це тривалість нашого імпульсу. Накладаючись після цього часу на перший сигнал, наш другий сигнал, наше друге джерело забезпечують нульове значення імпульсу після того, як він вже завершився. Ось яким чином ми маємо зображення цієї величини. Це a поділено на p, але помножено ще на оцю затримку. В нашому випадку це t імпульсу. А тепер ми від першого сигналу віднімаємо другий сигнал, і ми маємо ось таке зображення. Бачите, це зображення першого сигналу a поділено на p. Від нього віднімається теж a поділено на p, але із затримкою у часі на t імпульсу. А якби імпульс пішов не вниз, а вгору, оцей... Оцей додатковий, так? Ми б його додавали. Так, якби він пішов не то вниз, ми так, би тут додавали, не віднімали би його, а додавали би. Угу, добре. Це накладання сигналу одне на одного. Те накладання, про яке ми з вами говорили минулого разу, воно працює і тут. Добре, дякую. І тепер продовжуємо. Ви бачите, що в цьому виразі ми можемо a поділено на p винести за дужки, а тут ми маємо одиницю мінус оця експонента. Таким чином, зображенням прямоукутного імпульсу з амплітудою a є ось такий вираз. Параметри імпульсу де тут сховано? Оце a амплітуда, бачите? А тривалість імпульсу, вона тут криється у ступеню цієї експоненти. Тепер давайте трохи ускладнимо нашу задачу. В нас є не один імпульс, а декілька імпульсів. Нам краще буде починати нумерацію не з першого, а з нульового імпульсу. Зараз ми побачимо чому. Подивіться, будь ласка, зображення нашого нульового імпульсу ми вже знаємо. Щойно ми його побачили ось тут. Ось це зображення. Ось повертаємося. Ось наш нульовий імпульс. І після того, як цей імпульс закінчився, пройшов деякий проміжок часу. Від нуля пройшов час, який позначено тут великою літерою t. Це період імпульсу. Бачите, тут імпульс почався, триває, закінчився. А тут він знову почався. Час від початку попереднього до початку наступного – це період. Таким чином, у час, який дорівнює t велике, почався другий імпульс. А цей другий імпульс, він запізнюється відносно нашого першого імпульса на величину t велике. Тому ми тут маємо експоненту у ступеню мінус t велике, а тут до t імпульсу додається ще період цього імпульсу. І наш перший імпульс домножається просто на t. Третій імпульс
Він вже зсунутий, подивіться, будь ласка, на величину 2Т, два періоди. І тому для третього імпульсу ми маємо мінус 2ПТ, а тут 2Т плюс Т імпульсу. Бачите, перший він мав Т помножено на одиничку, це другий імпульс був. Третій імпульс помножено на 2, ну а цей нульовий імпульс, ми можемо сказати, що отут ця одиниця, це не що інше, як оця експонента у ступеню мінус p помножено на 0. І тут до t імпульсу додається 0, якого ми не пишемо. І оця нумерація з нуля дозволяє нам дати зображення k-того періоду. Це буде мінус отаке зображення для k-того періоду прямокутних імпульсів. А, тобто кожен імпульс ми домножаємо на експоненту. На експоненту, да. Ми ось це все. Оце, да. Момент часу, який вона почалася. Так, так. Момент часу, коли він почався. Але кожен імпульс починається строго через період Т. І це стала величина для нашої серії імпульсів. Ну, а тепер зображення усієї серії імпульсів. Подивіться, це початкового періоду, це наступного періоду, це ще наступного періоду. А тепер уся серія зображується як сума усього цього, що ми тут з вами наробили. Ось отака сума. А якщо імпульсів у нас нескінченно много, багато, прошу пробачення, тобто це послідовність імпульсів, серія такі, то ми маємо суму від k 0 до нескінченності. Нехай ця нескінченність вас не бентежить. Ми трохи згодом з'ясуємо, як від неї можна позбутися. І це дуже природним шляхом можна позбутися. Таким чином ми маємо перші підсумки. Одиночний прямокутний імпульс зображується ось таким чином, а серія прямокутних імпульсів ось такою формулою. Ну тепер давайте приклад розберемо. Мабуть, цей приклад і буде останній, бо часу у нас сьогодні обмаль, повітряна тривога не дала нам змогу повноцінно провести лекцію. Подивіться, будь ласка. Ми маємо схему, простішу схему, катушка та резистор з'єднані послідовно. До входу цієї схеми під'єднується джерело, яке видає отакий одиночний прямокутний імпульс, а нам треба знайти закон зміни струму у цьому перехідному процесі. А тепер давайте ми на хвилиночку не будемо згадувати про цей імпульс. Тут стає на вході діє якесь джерело U від T. І це джерело в операторній схемі заміщення буде мати ось таку величину, є поділена на P. Це зображення буде цього U від T, справді цього імпульсу. Тепер далі. Бачите, тут стоїть катушка, яка зображується, а ми про це говорили ми ось тут на цьому третьому слайді. Катушка зображується як елемент P. Ви щось запитуєте? Як елемент PL, та ось таке джерело L помножене на IL від нуля. Повертаємося до нашої схеми. Ось елемент PL, це вже не катушка, це казна що, ніхто не знає, що це таке. А це щось на кшталт джерела електрорушійної сили ось такої величини. Тепер треба розрахувати значення L від нуля. Це, як і завжди ми робимо в наших перехідних процесах, як початкова умова. Незалежна початкова умова, струм катушки. У момент докомутації, коли імпульсу не було, струму теж не було. Момент 0, він теж це значення зберігає. Тобто 0. Тобто цього джерела немає,
А тепер зображення цього прямокутного імпульсу нам відомо. Ми повинні оцю амплітуду, в нашому випадку 100 вольт, поділити на p і домножити на ось такі дужки. Але в цих дужках ми вже знаємо величину t імпульсу. Бачите, вона у нас задана. 2 мілісекунди. І ось ці 2 тисячні секунди, тут вони фігурують в цій експоненції. Таким чином, ось це не що інше, як зображення нашого прямокутного імпульсу з нашими параметрами. Це зрозуміло? Так. Тепер ми підемо далі. Джерела вже нема, бо його величина дорівнює нулю. А тепер ми можемо розрахувати зображення струму в цій схемі так, якби це було коло постійного струму. Тут якесь джерело є від P, яке ми повинні поділити на щось на кшталт цього опору плюс цей опір. Бачите, R плюс PL. Але я говорю опір для того, щоб тільки знайомі речі ви почули. Насправді не це не є ніяким опором. Але закон Ома працює для операторних зображень. Тобто ми з вами ось тут знайшли операторне зображення цього струму. Давайте ми підставимо у це операторне зображення значення E від P. Це 100 поділено на P, бачите, ось воно. І домножено на ці дужки із експонентою. Ну, а 10 плюс 0,01 p – це 10 омів наші плюс 0,01 генрі. Ось ці числові параметри ми маємо. Тепер ми можемо розкрити ці дужки. Зараз ми подивимося, для чого це робиться. І сказати, що наш струм дорівнює алгебраїчній сумі, ну тут, правда, є знаком мінус, ось такого зображення і такого зображення, яке помножено на, яке сунуто в часі, ми вже знаємо, що це таке, на 2000 секунди. Тепер залишилося зробити останній крок. Як виглядає зображення струму, ми вже знаємо. Ось так. Тепер нам потрібно знайти сам струм. А для цього ми знаходимо оригінал, використовуючи формулу розкладання. Ці лекції, на яку я посилався на першому слайді, ви можете побачити, що це таке. Для того, щоб знайти оригінал, я буду говорити дуже швидко, бо це вже вважаю відомим, щоб використати формулу розкладання, ми повинні знайти корені поліному знаменника. Бачите, ось тут знаменник такий, і ось тут він той ж самий. Ми до цього зараз повернемося. Наша перша складова. Працюємо тільки із цією складовою. Цю поки що залишаємо у спокої. Бо оригінал від алгебраїчної суми зображень дорівнює сумі оригіналів від кожного зображення окремо. Це як з інтегралами. Ось наш перше зображення, з яким ми працюємо. Ось знаменник цього дробу. Ми прирівнюємо до нуля. І бачимо, що ми маємо тут два корені. Перший корень 0, він забезпечується ось цим p, а другий корень мінус 10 поділено на 1 соту, тобто мінус 1000 секунд мінус першому ступені, це буде корень ось цих дужок. Тепер треба знайти, це все для формули розкладання ми готуємо зараз, похідну поліному знаменника. Ми ось це диференціюємо по p. Диференціюємо, не розкриваючи дужок. Ось це, ця похідна. Тепер ми все вже маємо і можемо використовувати формулу розкладання. Для нашого першого частки нашого струму, I1 від T, ми повинні взяти формулу розкладання, яка буде мати стільки складових, скільки коренів має наш поліном знаменника. Два кореня p1 та p2. m1 від p1 – це ось ця величина, в яку підставлено значення першого кореня. Бачимо, тут нікуди не можна його підставити, і ця сотня зберігається.
А тепер ми беремо другий корінь, мінус 1000, і підставляємо в похідну поліному знаменника, ось сюди. Ці дужки для мінус 1000 дорівнюють нулю, і нам залишилося тільки мінус 1000 помножити на 1 соту, отримати 10. І ми маємо ось таку формулу, подивіться, будь ласка. 100 поділено на 10, результат підстановки. А ця друга формула, мінус 100 поділено на 10, а тут ми 0 підставляли, прошу пробачення, отут от 0 ми підставляли. І отримали ось цю десятку із знаком плюс. А отут ми підставляли 1 соту ось сюди, і отримали десятку із знаком мінус, бачите, мінус 10. І ми знайшли з вами оригінал першої складової струму, яка діє з моменту часу 0. Тобто це те, що той перехідний процес, який пішов від дії ось цього шматочка імпульса. Але в нас є ще друга складова струму. Ось вона така. І від першої вона відрізняється. Дивіться чим. Ось ця штука зберігається такою, як була, якою ми вже знаємо, оригінал якої ми вже знаємо. Але тільки додається ось ця експонента. А ми вже знаємо, що оця експонента це не що інше, як сув у часі на величину 2000 секунди. 2000 секунди ось ці. Тому ми, спираючись на те, що ми вже знаємо оригінал цієї величини, беремо його ж і робимо сув у часі на 2000 секунди. Т починається, бачите, тут Т мінус 2000 секунди. Ось перший оригінал був такий, тут Т просто, або Т мінус 0, оцей 0. А тут Т мінус 2000 секунди. Ось ця величина. Тобто це виходить та сама, той самий імпульс? Той самий імпульс. Але трошечки з іншим часом і в іншу сторону. Але зсунутий і в іншу сторону. Бачите, тут вже мінус 10 у нас пішло. Угу. Ось. І тепер ми маємо ось такий струм, який починає діяти з моменту часу Т імпульсу. Ну, а повний струм – це наша перша складова. На другому етапі працює ще перший сигнал і мінус оцей другий сигнал, пам'ятаєте? Де воно тут у нас є? Ось. Ось тут на цьому етапі працюють вже два сигнали. Те, що був, і те, що утворився із сувом на Т-імпульса. Повертаємося до нашого слайду. Повний струм з моменту часу 0,2 секунди і далі є накладанням першої та другої складових. Якщо до першої складової, ось до цієї, додати ось цю складову, то ми отримуємо накладання із знаком мінус буде ось такий результат. Чи важливо тут писати, з якого моменту часу почався? Ну, писати не дуже важливо, але пам'ятати це дуже важливо. Тому що ми з вами тепер можемо сказати, що розв'язок задачі буде таким. В нас є два різні закони зміни напруги на вході. Подивіться, будь ласка, тут стрибок і напруга незмінна. І цей закон діє до 2000 секунди. Тому, якщо так, то ось ця перша складова сигналу, яка діє від нуля до 2000 секунди. Зверніть увагу, тут менше, більше або дорівнює нулю, а тут строго менше, ніж 2000 секунди. Це діє в собі перехідний процес, який і продовжував би діяти, якби цей сигнал не змінився. Але в момент часу 0,02 секунди сталося непоправне,
Прийшов другий імпульс та зробив нам ноль нашого сигналу на вході. І тепер все змінилося. Змінився закон зміни. Ось він став такий. Це накладання двох експонент, сунутих одна від одної. І цей закон починається у момент часу 0,02 і ніколи не закінчується, бо ми домовилися, що більше ніколи тут вже імпульсів не буде. І ось тепер ми маємо струм, який поволі спадає до нуля. Ось таким чином ми з вами щойно використали операторний метод розрахунку для розрахунку такого простішого кола. Тепер я обіцяв вам сказати, як позбутися оцієї нескінченності, коли ми розраховуємо перехідний процес від серії імпульсів. Тут треба добре розуміти, що коли ми розраховуємо перехідний процес в якийсь момент часу, ось, наприклад, на цей момент часу, tx, то до цього моменту часу вже пройшло кілька імпульсів, скільки їх там було, я не знаю, n, а ось ці імпульси, вони ще не настали. І перехідний процес від них ще не настав. Таким чином, усі оці імпульси, які будуть у майбутньому, на наше минуле ніякого впливу не мають. І на закон зміни перехідного процесу струму або напруги у момент часу tx впливають лише те, що було із колом у майбутньому, у минулому. Ось воно це минуле. Тому, коли ми розраховуємо на якийсь момент часу, то ми, бачите, тут уже стоїть у нас не нескінченність, а цілком певна кількість імпульсів, що пройшли до цього моменту часу. Тобто від нескінченності ми виходимо. І на момент часу якийсь, от тут вже це ще одна задача, яку я вже не буду розбирати, ми вже повинні закінчувати нашу лекцію, на жаль. Від трьох імпульсів розібрано перехідний процес. Я гадаю, що ви можете самостійно подивитися оцю задачу на YouTube. І якщо будуть питання, то я із задоволенням відповім на ці питання наступного понеділка, якщо не буде повітряних тривог. Ну, ось і усе. На жаль, сьогоднішнє заняття завдяки нашим ворогам, ну, відбулося таким не дуже насиченим, але я гадаю, що дуже корисним. Я прощаюся з вами, хай вам щастить, хай не буде в нашому житті більше ніколи повітряних тривог.